Партнер трансляції – компанія «Вест Авто Хаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». З вами Марія Вавренюк, і сьогодні будемо говорити про таїнство хрещення. До нас в гості завітав настоятель храму святого великомученика Пантелеймона, священик Сергій Коць. Вітаю вас, Христос Воскрес! Істинно Воскрес! Отче Сергію, то що ж таке хрещення, і чому для того, щоб бути християнином, треба його прийняти? Найперше скажу, що хрещення – це є таїнство, в якому віруючий при трьохкратному зануренні в воду, ось він при призиванні Отця, Сина Святого Духа, він помирає для життя тілесного, греховного і народжується для життя духовного, вічного. Це найперше визначення самого хрещення. Ми з першу згадку можемо побачити, не згадку, а якась відомості про хрещення, коли останній із пророків між Старим і Новим Завітом Іван Предтеча хрестив у водах Йорданських. Він казав, я хрещу водою, той, хто йде за мною, є сильніший, буде вас хрестити Духом Святим. Щоб стати християнином, якраз говорить знову сам Господь у нас із книги Нового Завіту, коли каже до Никодима, що хто не охреститься від води і Духа Святого, не може увійти в Царство Небесне. Кожен християнин хоче осягнути цю вічність, це блаженне життя. Запитання щодо віку, коли охрещуватись. Чому в православній церкві охрещують одразу немовлят? Не тільки немовлят, звичайно, і дорослих, але в більшості в практиці теперішній є охрещення і немовлят. Хрещенням якраз є вираження тої місії християнина привити його до церкви. Коли ми народжуємось, то нам батьки прищеплюють різні традиції наші, українські, і ми це слухаємо, сприймаємо. Не бо нас підготовлюють до чогось, але ми вже українці. Ми не потім станемо українцем. Щось подібне є з хрещенням. Ми не готуємось ще колись стати хрещеним. Ми хочемо бути тими учасниками життя церкви. Господь каже, що ми були всі в церкві. Не окремо, як громада, яка окремо вірує, а ми були одної церкви. Тому і церква наша приймає таке рішення, охрещуючи вже немовлят. Бо Господь каже, таких є царство небесне. Для дорослого, можна сказати, інколи вияв такої любові, Господь показує, що старша людина говорить, я от шукав, коли до мене прийде Бог, я шукав, коли я знайшов, я тоді лише побачив, що не я Бога шукав, а Бог мене шукав. Господь виявляє в цих наших дарах ці цінності, які ми маємо. Господь дає нам любов, дає нам віру, але ці дари ми, отримуючи, не завжди правильно оцінюємо. Для цього є і наша така велика інструкція в житті Святе Письмо. Зрозуміло. Хрещення – такий трепетний момент. Як підготуватись до нього? Що потрібно? Коли ми охрещуємо немовлят, ми покладаємо великий обов'язок на духовних батьків. Духовні батьки мають також бути готовими до цього хрещення. А саме хрещення ми проводимо не перше, має бути дитина, яку ми охрещуємо. Вона має бути принесена до храму, бо не перше воно відбувається саме таїнство в храмі. Лише з інших причин, коли, можливо, чи погода, чи, можливо, хворіє дитина, тоді охрещується вдома. А так має бути баптистерій або храм. Для хрещення потрібно, щоб дитина мала натільний хрестик, крижму, це біле прямокутне таке покривало. Ось ці. І, звичайно, коли людина вже в старшому віці, вона має знати символ віри. Це коротке тлумачення православної віри. Для немовля це вже й досягнення є духовні батьки, восприємники, це ми кажемо куми, які мають знати цю молитву. От щодо кумів, хресних батьків, як тут бути? Чи існує певна кількість, яка має їх бути? Чи тут батьки вже самі можуть визначатися?
Звичайно, все в цьому житті міняється. Бо на самому початку у нас є свідчення в приблизно 5 століття, коли для хлопчика був лише один батько. Для дівчинки була мама. Особливо це стосувалося однополих, бо коли охрещувалися в старшому віці, коли дитину того, хто охрещується, він його треба було роздягнути, одягалося біле покривало, щоб навіть з того бачити тіло оголене, щоб не було ніякої там спокуси, тоді бралися окремо для дівчинки, бралася мама, для хлопчика хрещений батько. Вони вже були тими, хто підготовлював того, хто має прийняти хрещення, тих християнських чеснот, тої християнської віри, з чим, куди він вступає. Це був не перший великий обов'язок. Вони ще називалися до того часу оголошеними. Їх оголошено, що вони готувалися до хрещення. Але все-таки, як підійти до вибору? Зазвичай це беруть родичів, друзів, так, зараз? В хресні батьки. Теперішній час трошки він вніс великі корективи. І дивися, коли приходять хрещені батьки, вони не готові. Хоча, коли звертаються, наприклад, до мене звертаються, я говорю з батьками рідними, чи ви дійсно готові запросити тих людей, які мають стати вашими кумами, а для дитини – духовними батьками. І не завжди так, що є батьки, дійсно бачать в тому християнина. Бо лише бути на одній букві, що я називаюся християнином, ти маєш бути тим, хто виховує дійсно того християнина, який буде жити по духу і по Божому слові. Це дуже важко. І коли людина лише буває раз чи два в церкві, і вона стає духовним батьком тієї дитини, це цього дуже мало. Людина має сповідувати ази християнської віри хоча б. І причащатися. Я заводжу практику, щоб завжди, коли людина йде за духовного батька, постила перед тим і приймала таїнство сповіді і причастя, що вона дійсно робила це подвиг для себе, вона стала під хрест. То тут постає запитання, можете ще детальніше розповісти про обов'язки ось цих духовних батьків, що не просто от їх записали, або не просто вони християни, а яка має бути насправді суть в цьому? Якраз я казав на початку, що батьки, їх вони мали підготовити. Коли дитина, ми охрещуємо дитину, вона ще не є в повній свідомості, і батьки беруть цю відповідальність. Тобто вони вже відповідають за цю дитину повністю його життя. Вони мають молитись. Найперше, вони мають першими принести його на воцерковлення до храму. Це перший крок їхнього духовного виховання. Звичайно, я чую зараз, коли між духовними батьками говорять, що це відвідати, принести якісь дарунки, але цього для дитини мало. Дитина хоче отримати чогось більшого. Кожен з нас пам'ятає своїх духовних батьків, чим вони нас вразили. Наприклад, нашим духовним вихованням. Нас вони повели до храму, нас повели на щось цікаве, нам розказали і повчили, що таке людина. Звичайно, мала дитина, вона в першу чергу, коли щось бачить, записує, що це таке. Ми кажемо, це дерево, його створив Бог. Ми потім, він каже, а це що таке, дивлячись на зелену траву. Ми кажемо, що це теж створив Бог. Потім каже, а ось людина, хто це така, що це таке? Ми маємо пояснити, що людина – це найбільше Боже створіння. І всі ці чесноти християнські, які ми говоримо для наших похресників, це є вже плід нашого духовного виховання. Без цього формальності для Бога не потрібно. І коли ми йдемо, роблячи цей крок на духовне виховання, ми вже беремо велику відповідальність перед самим Богом за те чадо, яке зберемо під хрест. Але чи завжди варто погоджуватися, якщо пропонують стати хресним татом, мамою? Якщо людина відчуває собі неготовність, невпевненість, але незручно перед батьками, які пропонують, як тут вчинити? Я зрозумів. Ви запитуєте навіть такий, з тим, що на в побуті, що люди часто кажуть, що не можна відмовлятися від Христа. Але я скажу, що треба відмовлятися від Христа в такому випадку, якщо ти не готовий бути духовним батьком. Інколи так стається, що людину запрошують, я от в теперішній час знаю багато випадків, за кордону. Вона приїжджає на одне хрещення, а далі дитина того батька чи маму не бачить. І тому це велика відповідальність говорити так чи ні. Коли ми говоримо так, ми вже підсвідомо робимо великий обов'язок перед самим Богом спочатку. Ми обіцяємо Богу,
за це чадо, яке ми беремо для духовного виховання. І тому те, що нормі кажуть, не можна відмовлятися від Христа, це зовсім не є правильним. Ми кажемо так, бо ми вже в серці маємо Бога на відповідь перед цією дитиною. При хрещенні дитини їй дають ім'я. Чи є тут якісь застороги? Чи можна давати подвійні імена? Чи що ви думаєте про імена, яких немає в церковному календарі? От тут цікаво. Я завжди собі це таке питання задавав, коли мав суперечки із батьками, які казали, ми хочемо два імені. Бо я так була на Львівщині, я була в інших десь місцях, і там два імені. Ну, так як ми навчалися у православній церкві, в духовній семінарі, академії, вчили, що в православній церкві немає подвійного імені. Лише одна згадка в нас є, коли князь Володимир охрещувався, він був Василем, отримав Володимира, і княгиня Ольга, яка мала ім'я Олена. А більше в православній церкві немає. І вибор імені завжди ми зараз пропонуємо, бо раніше в церкві було більш сприйнято те, що коли батьки приходили до священника на хрещення, приводили з духовними батьками, той день, в який вони просили, давали ім'я вже для тої дитини. Інколи їм не подобалось, але це було ім'я того святого, в який день родилося або в день самого хрещення. Зараз ми також пропонуємо вибирати бажано в ті дні, що вона народилася дитина, або поруч. Але ні в якому випадку іншого імені. Звичайно, ми не можемо заборонити. У мене було випадок, коли чоловік приїхав з Закарпаття, охрещував тут, і хотів я назвати свою дитину Ванесою. Така була скрипачка. І я йому переконував, різні говорив, показував церковний календар. Ви православні, візьміть святого, який буде і покровителем. Він, я беру на себе відповідальність, сказав. Я хочу, щоб вона була Ванесою, як та співачка. Звичайно, я не міг заборонити. Це є ім'я. Але людина має мати свого небесного покровителя. Коли ми читаємо Діяння святих апостолів, там апостол Петро каже слова Господа, де сказано, будьте святі, як я святий. Тобто вибрати ім'я святого, щоб в тому імені і освятитися. Заборонити, звичайно, церква не може, а побажати може. Порадити. Так. Отче Сергію, коли не можна хрестити? Які дні? Чи в піст не можна, до речі? Якраз тут ніякої заборони жодної немає. Немає. Охрещувати можна в піст і в будь-який день. Звичайно, таке можна домовитися з священником про час. Тому що є богослужіння, щоб це не було під час богослужіння. Ось, а в будь-який час після богослужіння це можна проводити таїнство хрещення. В порівнянні з вінченням, це є весілля, там не можна в піст, наприклад, вінчати, а хрещення можна проводити в будь-який час. Заборони жодної нема. Якщо малятко народилося, то батьки зазвичай там місяць, хтось і одразу роблять хрестини. Як ви ставитесь до того, коли батьки там чекають рік чи два, а вже потім охрещують дитину? Я найперше кажу, щоб вони з цим довго... Не були випадки, коли приносили дітей, коли вже було рік, більше. Бо чекали кумів, не за кордону приїдуть. Хочу, щоб іменно той був. Є в чомусь те, що вони хочуть бачити в тому кумові дійсно духовного батька. Але дитина є нехрещена. І є острах перед тим, щоб дитина не захворіла. Бо, не дай Бог, вона буде тяжко хвора чи помре, і неохрещена – це буде дуже великий гріх на самих батьках. І тому я рекомендую, щоб хрещення відбувалося якнайшвидше. Зокрема, після 8-го дня від народження можна охрещувати дитину. І тягнути з часом – це не бажано. Тому інколи кажуть, що в церкві, коли помре неохрещена дитина, вона не буде мати царство Божого. Але це неправда, тому що ми не можемо того засвідчити, але маємо бути учасниками тої церкви. Я перед тим казав, що Господь хоче, щоб ми були єдиною церквою. І не окремо із нас віруюча людина, яка буде, а буде і дійсно одної церкви. Якраз хрещення має привести нас до тих дверей церкви. Я завжди кажу, що кожне зерно, яке впало в землю, має прорости. Так само ми маємо охрестити цю дитину, щоб вона росла вже в церкві, в наших традиціях. І в тому якраз і була і вихована, і з тим росла.
Наскільки важливим має бути це таїнство для батьків, для родини, в якій народилося дитя? Це свято. Я завжди кажу, вдягайтеся в найкращу одежу. Це день народження. Є день народження, коли дитина народжується від утроби матері. Це перший день народження. Другий день – це є духовне народження. Тому ми навіть беремо цей білий криж, це святість, це чистота. Так само і молода вдягається в біле плаття, так само в таїнстві хрещення дитина вдягається в білу, як сніг одежу. Такі слова читаємо в молитві. Тому по-особливо маємо бути підготовлені до цього, ставитися до цього по-особливому. Так само з вибором імені, з днем самого хрещення і підготовкою. Це дуже важливий день в житті людини. Ми завжди, коли приходить час, ми святкуємо день народження і згадуємо день, я охрестився, мене в цей день охрещували. Хоча інколи ми в суєті цьому забуваємо. І ми бачимо у паспорті чи в свідоцтві якраз день нашого народження, а не хрещення. Та от часто про це забувають трішки. Але ми якраз отримали в хрещенні день свого духовного народження, бо ми померли для гріховного життя. Як би не було, але ми чуємо, читаємо Святого Письма, що із народженням від утроби матері ми народжуємося з гріхами наших прародичів. А вже в таїнстві хрещення ми очищуємося і народжуємося для життя духовного. Якщо це є день народження, це має бути свято. Тому і охрещують малюків, щоб не тягнути з цим таким днем народження. Так. Що означає принести дитину до воду? У нас так і говорять до воду, а в церкві ми читаємо воцерковлення. Людина має бути воцерковлена. По прикладу Пречистої Божої Матері, яка в 40-й день принесла до храму Господа нашого Ісуса Христа, ми знаємо із Святого Письма, на руки прийняв праведний Симеон і сказав таку велику молитву, нині відпускай шабату, владико. Це слова, які стали такою величчю, тому що дійсно з переказами ми знаємо, що він не міг померти, поки не отримає цю дитину. Це був 40-й день. І по цьому принципу, якраз по цих біблійних подіях, ми приносимо в 40-й день і своїх дитян, немовлят, на посвяту Богові. І священник, читає молитви перед біля матері, спеціальну молитву, і молитви за дитину, яку мають воцерковити. Пізніше він бере її на руки, вносить до храму, роблячи хресне знамення, і каже, воцерковляється раба Божа чи раб Божий в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Він вносить в храм, вносить до самих царських врат. Звичайно, коли це є дівчинка, ми не носимо у вівтар, а лише біля ікони Божої Матері читаємо ці молитви. А коли дитина чоловічої статі, ми вносимо, обносимо навколо престолу, це немовля. Тут це посвячуємо служінню. Він вже член Великої Христової Церкви. Це якраз подія відбувається в 40-й день від народження. А це обов'язково зробити ось в цей термін? Чи можна відкласти на трошки пізніше? Ну, це робиться після вже 40-го дня. Якщо попадає серед тижня, нема богослужіння, і ми все кидаємо, замовляємо службу, звичайно, це можна, це зробити також свято. Але в практиці воно зараз є так, що після 40-го дня. Найближче богослужіння, тому що в цей день і ще має мати посповідатись, причаститися, і дитина також має отримати таїнство причастя, причаститися. Якраз на цьому буває, коли вже зручний для батьків час. Але це обов'язково, я наголошую, щоб це принесли разом і батьки хрещені. Вони перший крок свого духовного хвання. Кажу, навіть візьміть, сфотографуйте в цей момент. Зробіть пам'ятну фотографію, коли дитина підросте, побачить, ось мої духовні батьки мене принесли до храму. Це дуже велика подія. Коли дитина буде виховуватися в тих духовних догмах, і вона побачить святе письмо, де приносить Ісуса Христа. Ось мене духовні мої батьки також виконують ці всі чесноти, всі ці правила, всі ці заповіді. Отже, Сергію, можете дати ще кілька порад для батьків, які збираються охрестити своє маля, адже це такий хвилюючий момент для всієї родини? Я завжди побажав би найперше те, щоб вони були дуже уважні з вибору духовних батьків. Зараз ми знаємо, що вибирають багато пар навіть. Я мав таїнство хрещення, де було 19 пар. Я запитав, чому? Бо цікаво, я ж ніколи стільки не бачив.
Каже, тут всі рідні хочуть, щоб всі вони були в таїнстві хрещення. Але не завжди ми знаємо, що вони є духовними батьками. Друга сторона, це дуже добре, коли багато батьків хрещених. Вони можуть частіше давати поради, відвідувати. Але найперше, вони мають бути практикуючими християнами. Вони мають бути не по букві, що я записаний так, але дійсно по духу. Вони мають молитися за свого похресника і просити в Бога, щоб коли настане час, і він молився за них. Тому цей вибір для батьків дуже важливий. І мають завжди, як казав, як духовні батьки помолитися, і попостити, і причаститися, так само і рідні батьки, щоб вони старалися в молитві просити Бога, щоб зробити добрий вибір, правильний вибір для своєї дитини. Бо це не рядова подія, це свято. Звичайно. Свято, яке має бути. Хай в цьому їм допоможе Бог. Тобто краще одна-дві пари, але дійсно людей воцерковлених, так, і які будуть давати духовні настанови, так? Звичайно. Їм буде самим батькам приємно, що є духовна опіка. Не просто. Звичайно, подарунок, який ми принесемо для покресника, це теж вияв якоїсь уваги. Але те, що будемо духовно виховувати, найбільше залишається в нас в пам'яті, в нашій свідомості. Ми кажемо, як мені гарно побажали, як мене гарно навчили або показали чи зробили. Що ж, отче Сергію, дякую вам велике, що завітали до нас, і дякую за розмову. Всім Божого благословення, Христос воскрес! Воістину воскрес! Ну, а ви дивились духовну абетку. Сьогодні у програмі ми говорили про таїнство хрещення. До нас в гості завітав настоятель храму святого великомученика Пантелеймона, протоїрей Сергій Коць. У студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і будьте здорові. Побачимось! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».